Всім доброго вечора, шановне товариство, доброго часу доби, залежно від того, коли ви будете проявляти це відео. Я Артем Собєдіхін, ось вже майже доба часу пройшла з того моменту, коли до мене було вчинено напад з метою мене вбити. Готувалося моє вбивство, і я тепер можу хоч кілька слів вам сказати, товариство. Перше, я хочу подякувати, звичайно, Марині Бажок і Олені Сердюк, те, що вони мене врятували від смерті, фактично неминучі на той момент. Це окремо потім розповім, як це сталося. Хочу подякувати також поліцейським, які дали мені охорону тепер. І тепер я, ну скажімо так, є під захистом. Зараз мене перевезли з міста Скалотоп, з реанімації, до міста Києва, до відповідного лікарняного закладу, де займаються лікуванням якраз от голови. Хочу сказати, що в мене є кілька тріщин черепу головної коробки. Також в мене поломаний хребець шиї. Стан у мене дійсно дуже важкий. Перериваються хтось телефонує. Стан важкий, дуже критичний. Я би хотів, щоб ви це все зараз поширювали. Безпосередньо замаху на моє вбивство я звинувачу особисто Ігоря Молотка, люди якого і вчинили на мене замах. Буквально 2-3 дні тому Івана Клименка побив машину. Так от це Юрій Фішер, це є цивільний чоловік. Тетяна Сезон, яка є помічницею народного депутата Ігоря Молотка і відповідно його ставленицею на посаду секретаря міської ради, тобто фактично виконуючи обов'язки міського голови. Товариство, всі ті роки, які тривали оці склоки, що ж з інтернетом, ось є. Відповідно, всі ті роки, що тривали ці склоки в нашій міській раді, це все була справа рук лише тільки однієї людини, який просто за будь-яку ціну хотів поставити туди в керівництво міста своїх людей, і щоб не дати можливості мені, як міському голові, і нашій команді Свободівській працювати і наводити лад в місті. Щоб в такий спосіб, скажімо так, позбавити мене особисто можливості бути йому гідним опонентом, кандидатом на майбутніх парламентських виборах. Власне, ось так і сталося. Ви зараз бачите, що повністю містом Конотоп керує Молотківщина. Сезон – це помічниця Молотка, а Більченка – він вже на посаду депутата Верховної Ради України. В той самий день, як я доїхав до Конотопа, на мене було вчинено збройний напад з метою мене вбити. Реально вбити. Тобто той стан, в якому я зараз знаходжуся, це є, знаєте, це той стан, коли не можна 21 день практично вставати з ліжка. Тобто це зроблено спеціально, щоб Ігор Молоток не отримав гідного конкурента по 160-му виборчому округу. Але менше з тим, товариство, зваживши всі за і проти, подивившися, до чого все йде, тобто безпосередньо затягується судове засідання, Ігор Молоток робить це для того, щоб справа по моєму подолу так і не була розглянута, я все ж таки прийняв рішення іти самовисуванцем по 160-му виборчому округу і не допустити того, щоб злочинець, регіонал, БППшник Молоток знову став депутатом Верховної Ради. Він зараз опустився до того, що за ті гроші, які лежать в нашому бюджеті з вами, шановне товариство, в Конотопському, робляться десь ремонти, десь якісь латки, десь лапочки закручуються. Він приїжджає, фоткається і каже, що то він робить. Хоча він там жодного стосунку до того всього не має. Те саме стосується міста Шостки, товариство. Я вас запевняю, що я зроблю все від мене залежно для того, щоб не допустити депутата теперішнього Верховної Ради України Ігоря Молотка до його, так би мовити, омріяної ним посади депутата Верховної Ради вже нового скликання. Я зроблю все для того, щоб саме моя кандидатура отримала перемогу, щоб ми все ж таки врешті-решт на території Конотопщини і Шостківщини перемогли у ту мафію, на чолі якої стоїть, повірте, не хтось там з депутатів міської ради, як я там особисто раніше думав, а саме Ігор Молоток. Біля мене, до речі, знаходиться депутат обласної ради Олена Сердюк. Вона теж скаже вам кілька слів. Всім доброго вечора. Хочу звернутися до шосткінців та до конотопців. Я вас закликаю. Жодного голоса цьому злочинцю Ігорю Молотку. Не дай Бог, такі злочинці і злодії, як він, пройдуть до Верховної Ради. Цього не можна ні в якому разі допустити. Тому, будь ласка, робіть висновки і голосуйте за гідного кандидата, за конотопського кандидата в народні депутати, за Артема Семенихіна.
Дякую, Олена, за підтримку. Ну, разом з тим, товариство, щоб ви розуміли, да, я фізично далеко не є слабкою людиною, да, і той удар ззаду, який мені було нанесено з кущів. Ось подивіться, які в мене руки зараз, да? Ось тут нога. Зараз буде видно вам її, в якому вона стані. Ось. Я би піднявся, бо, звичайно, зняв цю штуку, подивився, ви подивилися, що буде робитися на шиї, що живого місця немає. І те саме на спині. Тобто, фактично, готувалося молотком моє вбивство. Але, як то кажуть, Бог є на світі, він не допустив цього. І тому, товариство, шановні шосканці, шановні конотопці, і решта мешканців інших населених пунктів 160-го виборчого округу, якщо ви не вважаєте за потрібне, до прикладу, за мене проголосувати, то голосуйте за будь-кого. Головне тільки не за Молотка. Стоп Молоток. Молоток повинен сидіти в в'язниці. Він злочинець, він контрабандист. Він ганяє сахарки туди, на територію Російської Федерації. Він людина абсолютно антиукраїнська. Ми маємо мати свого народного депутата України, який буде захищати не тільки інтереси шосканців, конотопців, а й України в цілому. І повірте, у мене сил, розуму, інтелекту достатньо для того, щоб створити добро конотопі шостці, Воронежі, Вирівці і так далі, і в Україні в цілому. Повірте, якщо ви дасте мені можливість потрапити до складу Верховної Ради України, я зроблю там те саме, що я зробив свого часу тут в Конотопі, коли приїхали медведчуки і хотіли робити тут шабаш. Повірте, жодне антиукраїнське рішення, жоден якийсь антиукраїнський закон, він просто не пройде. Він не пройде. Будь-яка ініціатива позитивна з боку того самого президента, з боку на українських націоналістів, свободівців, правого сектору Азову і так далі, вона буде підтримуватися мною. Я буду все робити для того, щоб назбирати на це голосів. Але негативні рішення, чи знову ж таки, з боку того самого президента, от як, наприклад, легалізація грального бізнесу, я кардинально проти цього виступаю. Я вважаю, що в Україні гральний бізнес, якщо і повинен десь бути легалізований, то тільки виключно на певних територіях. Таких, як, наприклад, як там територія безпосередньо самих Карпат, чи там територія Криму, коли ми його повернемо. Там так, будь ласка. Але в звичайних містах, в звичайних селах, ну, навіть в столиці, ніякого грального бізнесу не повинно існувати. Не повинно. І всі ці ігрові автомати, які під виглядом інтернет-салонів діють, вони діють і працюють тільки винятко за того, що деякі поліцейські їх кришують. Деякі поліцейські, я маю на увазі, з числа Міністерства внутрішніх справ. І так далі. Товариство, я закликаю вас підтримати мою кандидатуру на посаду депутата Верховної Ради України. Я закликаю вас допомогти мені фінансово. Я пізніше там викладу буде зверху описання на моїй карточці банківської, тому що без вас мені буде дуже складно боротися з грошовим біжком Ігорем Молотком, який просто бере зараз і повсюду засіває гроші. І ще раз, до завершення кажу, я, Артем Семенихін, прийняв рішення таки іти до Верховної Ради України мажоритарником, самосуванцем, і вважаю, що я переможу. Паралельно я хочу вас всіх закликати, коли будете голосувати не за місцевого вашого депутата, а коли будете голосувати за партії, які мають війти до складу Верховної Ради України, я вам хочу сказати, що в цьому списку є лише тільки одна політична сила, яка заслуговує, щоб за неї проголосували. І це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Товариство, як би ви там до кого не ставилися, але тим не менше, це єдина політична сила, яка заслуговує на те, щоб ви її підтримали. І повірте, якщо ви її підтримаєте, вони не зрадять. Повірте, не зрадять. І я особисто туди йду, щоб вас не зрадити. Наразі всім дякую, поширюйте це відео, знайте, що Ігор Молоток злочинець, це вже не перший злочин, він в шості багато людей вбив, він багато хатин спалив, машин спалив, зокрема в Конотопі там є такий Спартак Сергієнка, у нього машина згоріла, це теж молотка робота. Тобто Молоток – це просто шосканський гопник, який вижив з 90-х років, і інакше, от, як тільки чинити такі злочини, він, ну, дякую, бачить розвитку, вкладу розвитку подій і ситуації. Всім дякую, слава Україні, поширюйте це відео.